Я теж не можу не запитати про, якщо ми вже почали військову тему, то є дуже багато цікавих у вас проваджень, і не на всі запитання там суспільні вже є відповіді. Скажімо, сумнозвісний Свинарчук-гейт, який значно зіпсував електоральні шанси Петра Порошенка на виборах. Скандал, який спалахнув вже перед самими виборами, пов'язаний з зловживанням в Укроборонпромі. Декілька правоохоронних структур розслідують цю справу. І Генпрокуратура, і НАБУ, і ДБР також розслідує частину цього великого скандалу, пов'язаного з можливими зловживаннями в Укроборонпромі. Чи ви досліджували питання, чи було зловживання, покривання фактично НАБУ деяких фігурантів справи? Чи дали відповідь на це питання? НАБУ покривало когось в цій справі чи ні? Дійсно, до цієї проблеми хочуть зараз отримати відповіді суспільство, і я для того хотів би дещо уточнити. Прокуратура з моменту початку роботи Державного бюро розслідувань втратила повноваження щодо реєстрації і розслідування кримінальних проваджень, а з листопада цього року всі кримінальні провадження, які на цей час розслідуються в прокуратурі, вони будуть передані в Державне бюро розслідувань. Тому прокуратура вже частину справ закрила за це? Я б сказав, прийняла рішення, тому що не всі кримінальні провадження повинні бути скеровані до суду, і не в всіх кримінальних провадженнях повинні бути оголошені підозри. Кримінальні провадження можуть і закриватися. Якщо ми говоримо про цей епізод, то яке провадження мало ДБР і яке рішення, які результати розслідування цього кримінального провадження? Дійсно, в нас було питання щодо дій слідчого, який розслідував який зобов'язаний був провести перевірку і прийняти рішення, чи відповідно розслідувати кримінальне провадження за тими матеріалами, які передала військова прокуратура в НАБУ. Ми під час розслідування цього провадження також і проводили слідчі дії в цих матеріалах, які передавалися НАБУ. Ми провели експертизу, і за результатами експертизи була виведена шкода. Ця шкода була допущена службовими особами Укроборонпрому. Для чого ми це робили? Адже це було провадження НАБУ, і відповідно логічно виглядає, що ці слідчі дії повинні були робити слідчі НАБУ. Тим самим ми довели і показали, що слідчий в 2017 чи 2018 році мав повністю комплекс своїх дій, і він міг провести експертизу і встановити відповідно осіб, які допустили розкрадання державних коштів, і притягнути їх до відповідальності. Тим самим ми провели інші слідчі дії і в результаті здобули докази провини слідчого НАБУ, і нами було підготовлено проект і оголошено підозру детективу НАБУ. І зараз це кримінальне провадження перебуває в стадії розслідування. Ми встановлюємо, чи цей детектив не був причетний до можливих інших зловживань під час цього розслідування, і чи його дії не були умисні, і він не покривав можливих потенційних порушників, які вчиняли розкрадання в Укроборонпромі. То він вже в статусі підозрюваного? Так.